Відсутність фінансування і репетицій у неопалювальному приміщенні через реорганізацію у Мінкульті. Старий цирк у Харкові знаходиться на межі виживання. На баланс Державної циркової компанії України, до якої тепер входить старий цирк, перевели тільки працівників. Саме приміщення і дитяча студія наразі компанії не належать. Докладніше про це дивіться у підсумках тижня у суботу о 19-й годині.